Скажете, і ми готові і раніше. На директор школи. Вітаю зі свят. Вас також навзаєм. Вітаю. Чи бажаю? Дуже здорово. І станом на сьогоднішній день від 1 по 11 класу ми садовимо дітей. Батьки обрали форму навчання очно, вуватися і очне, і дистанційне. Сімейне, звичайно, що вони два рази на рік будуть писати пені на перший урок. У них зараз відбувається перший урок. Ми хочемо запросити. Ми подивимося. На першому поверсі заклад освіти розташований так, що на першому поверсі у нас почали. Чотири коледжі, 65 закладів, які філії, світові дитячі садочки по Україні, тому батьки трошки боятися цього. Маємо великий випуск, 224. Рази разом з батьками, без батьків, ну, Так. У нас майже 90% учнів. Такі, так? Так. Сьогодні за парти в цьому класі сіли 26 діток із 30. Все, тобто майбутнє вже в наших... Скучили за школою діти? Так. Скажіть, будь ласка... А дозвольте, будь ласка, запросити. Сісти. Да? Впевнені? Впевнені. Серйозно? Так. Ми приймаємо сьогодні вас до першого класу. Ви стали вже першокласниками, так чи ні? Так! То ми вас вітаємо? Вітаємо. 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 Які добрі роки.
6,5. 6,5? Вже доросла. Скоро в університет? Чи спочатку школа? Спочатку школа. Ну, да. А потім вже університет. Потім? Аня. А? А моя Аня в коледж ходить. Так, да, твоя Аня? Це хто, сестричка? Угу. Вона так, також до школи пішла? Ясно. А скільки її років? 18. 18? І пішла в школу? Я на роману. Ні. Ні. Ясно. Ну добре, вітаємо вас ще раз. Слухайте вчителів. Вони не тільки вчителі і вихователі, такі другі ваші батьки. Всього найкращого. Щасливо, до побачення. Вітаю вас всіх з Днем Знань. Слава Україні! Ну, ми вас всі вітаємо. І вас, і наших вчителів, і батьків. І це прекрасно, що ви бачите одне одного. Всі прийшли. Школа – це такий другий дім. А сьогодні, може, навіть перший для когось з вас. І прекрасно, що тут така кількість таких сонячних, яскравих, світлих діточок. Вітаю вас від нас всіх. Ви нас сьогодні заряджаєте. Гарно вам навчатись, наснаги, всього найкращого. І у нас є якась спеціальна процедура, да? Да. Спеціальна до 1 вересня. Да. По суті, з перших місяців війни нас просили випустити різні марки. А особливо діти просили випустити марку з ким? З патроном. Правильно? І ну, ми ж не можемо запускати марку. Президент є, правильно? Марка є. Кого не вистачає? Патрона? Запросимо його. Маленька грічна зірка патрон. Ми за допомогою патрона і цієї марки будемо збирати на дві речі. Перше, це машинка, яка допоможе патрону розміновувати. От ви бачите, бо патрон один, а на жаль, мін багато в країні, тому він допоможе. І ще ми будемо збирати кошти на притулки тварин. Бо таких патрончиків багато по країні, і ми будемо їм допомагати. Тому допомагати нам запускати марку, да, будуть наші герої. Підходьте, не стісняйся. Так. Я. Міцно. Міцно. О, придумано міцно. Ну все, тепер ти? Тримай печатку. Так, о, молодець. Тепер ти туди. Оп, оп, почнемо. Молодець. Норм. Ну, а давайте ще один. Давай ще. О, от так буде нормально. Молодець. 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 Дуже дякую. Навзаєм беречі. Ну, пока. На жаль, патрончик лапу. Сідайте на підлогу. Давайте.